Дуже погано, коли парламент приймає закон, начебто учора зібрали чергове, позачергове засідання, і з помпою розказали, що підтримали лікарів, які борються з коронавірусом. А коли дочитайся, що вони там проголосували, так це ж на голову не налазить. Виявляється, що лікар, який отримав інвалідність від коронавірусу, тільки тоді він матиме право на компенсацію 600 тисяч гривень. Тобто людина повинна довести, що вона отримала інвалідність від коронавірусу. Інвалідність у головах тих, хто приймає ці закони. Тому що замість того, щоб просто дати людям гроші, підняти зарплати, дати засоби захисту, переобладнати лікарні. У нас сьогодні лікарі – найбільша категорія громадян, які хворіють від коронавірусу, тому що вони нічим не захищені. Так вони збирають цілий парламент, імітують боротьбу за лікарів, а насправді обманюють цих лікарів, створюють, приймаючи такий закон, який зовсім не дає ніякої підтримки ним. Оце дуже погано, коли людей обманюють. А коли тривають дискусії, які дають можливість знайти найкращий варіант для української медицини. Це дуже правильно. Чому? Тому що за цим доля українців, їхнє життя.